Запах випічки теплий і ніжний. Вдихаючи його, відчуваєш смак життя. Така атмосфера панує на 10-му Дніпровському хлібзаводі. Через карантин роботу він не припинив. Навпаки, працює в посиленому режимі. А ми забезпечуємо хлібом регіони і Дніпропетровськ, близлежащі Запоріжжя, Кіровоград, і Донецьке направлення. Поэтому для нас карантин, он не стал чем-то таким необычным или ситуация, которая для нас бы была совершенно новая. Хлеб до сих пор является тем продуктом, который дает гарантию безопасности народа. Відповідно до карантинних вимог, доступ до підприємства обмежений. Приміщення дезінфікують, а працівників забезпечують засобами індивідуального захисту. Перед початком зміни і обов'язковий скринінг температури тіла. Кажуть, продовольча безпека понад усе. Для хлібозавода ми заказали безконтактні змірителі температури, які зараз використовуються на адміністративній і робочій проходній. Тобто кожен чоловік, який попадає на територію завода, будет протестирован на наличие повышенной температуры. Если у нашего сотрудника будет обнаружена повышенная температура, он не будет допущен к работе. Продукцію одягають у харчову плівку. Щільна упаковка – це ще один рівень захисту. А замість дерев'яних лотків – пластикові. Вони краще піддаються санітарній обробці. Водії, які доставляють хліб, також дотримуються санітарних вимог. Екіпіровані за правилами – спецодяг, маска, рукавички і з собою дезінфектор. І на етапі продажу буханців правила безпеки незмінні. Продавці у кіосках, у рукавичках та мають видати покупцю додатковий пакет. Щодня до столу мешканців Дніпропетровщини та навколишніх областей підприємство постачає до 170 тисяч хлібин. Карантин карантином, а свіжий хліб на столі має бути. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».